першій трійці команд за вихід до фіналу змагаються переможці двох попередніх проєктів 17-та школа, науковий ліцей та Лелеківська гімназія. Ось такої естафети розпочалися змагання. У півфіналі змагаються у 5 конкурсах. Ми максимально стараємося їх змінювати кожного сезону. На даний момент у нас тільки один конкурс трохи повторюється. 4 взагалі нових конкурси. Ми видозмінюємо по максимуму, щоб програма завжди була нова, цікава і інтересна для всіх учасників. Помилки учасників фіксують судді. За це знімають бали. Ми заздалегідь даємо програму, у команд є можливість говорити, продумати систему, за яку вони будуть змагатися, і нюанси. Вони задають питання, уточнюють, де можуть бути штрафи. У складі кожної команди 12 чоловік. Це учні з 4 по 9 класи, 4 батьків і 2 вчителі. У кожної команди своя група підтримки. Це вболіває за 17-ту школу, яка двічі перемагала у проєкті. Коли ми виграли, у нас в школі купили багато нового обладнання для медичного пункту, також спортивні зали, нові м'ячики та нове спортивне обладнання. До фіналу виходять 4 шкільні команди. Це навчально-виховні об'єднання номер 4 та 17, школи «Мрія» та номер 25. Це справа честі. 17-та школа – це вже як бренд. Ми не мали права виступити гірше, ніж інші школи. Намагалися достойно виступити. Ну і розраховували, як завжди, на перемогу. Тому що ми 17-та школа, ми завжди перші. Школи, які завершили боротьбу, отримали сертифікати на 10 тисяч гривень. Минулого разу ми купили дуже цікавий інвентар, медіа-апаратуру, яка допомагає не тільки для проведення уроків фізичної культури у більш інноваційному форматі, але і нашому дитячо-юнацькому центру та у всіх заходах, які проводить наша школа. Тобто працювали на школу. Ці 10 тисяч гривень я планую разом з адміністрацією переговорити і все ж таки купити якесь обладнання для нашого нового відремонтованого спортивного залу. Фінал проєкту відбудеться 26 травня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини.